Що? Сьогодні вести не ху. Погана дорога. Сніг є, є. Сані їдуть, їдуть. Чого не вести? То ж кажу. Таке випросила. Яка красота! 100 років не їздила на сані. Стара хата. Ага. Кому добре, кому ні. Всім добре. Не кашляй. Красота. Упаду. Щось звідти таке тяне, має бути, напевно, сніг. Прийшли на стару хату, а покажу, що тут і як тут. Ой. Що ти, Гавчик? Махай привіт! Нема коли? Все, вона вже лопнула. Вже пішла. Капець. Почти по шву. Вже все. Сідає хата. І всередині вона там завалилася така прилично. Тут шторка не видно буде. Привітики! Зараз покажемо, що тут і як тут. Гавчик, Гавчик, махай всім привіт. Гавчик, наш погрібник теж уже валиться. Ну, вже старенький. І ми сюди носимо з хати стіну у погріб. Бо треба буде зарівняти, щоб цейки. Щоб зрівняти це все з цим гом. Що ми вже сюди кидали хату. Засипаємо погріб, щоб потім зрівняти оце все. І буде тоді додатково кусочок землі. Ось, бачите, як Андрійович впрягається? Не по великому, по маленькому носить. Так що, курника розберемо, оцей кирпіч заберемо, зрівняємо і буде ще нормально кусочок землі. Хата ще поки він постоїть, поскільки буде стояти. Ну, зараз покажу, що там вже розвалилося. О, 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 шукає мишу. Закопується. Вирив тільки що яму таку, як сам. Гавчик, махай всім привіт. А? Хвостиком. Мах-мах. Всім привіт. Ось ми йдемо в стару хату. Ось ми трошки кирпич забрали, бо там була стіна підкладена.
Да, Андрійч? Не знаю. Не знаю. Сюди тут кирпич був підкладений, ми його забрали, веранду винесли, поставили. А оця така стіна бабахнула, де в мене там відосик є. Ось у діда Йосипа хата, вже повністю стіна впала. Уже все. Добре, ми тут кирпич забрали. І кирпич там теж в углі лопнув. Ну, зараз обійду, покажу. Так що вже валиться зовсім хата. Отаке. Ось вже куток пішов, лопнув. Така тріщина здорова. Коротше, все, валиться хата. Ще може нам на пару років хвати солому сховати. А так вже все. Пішла тріщина. Ну, ще догори ще тримається трохи, а так. Тут вже потріскалося все. Ну, коротше, все своє джило. Сюди його вклею. І це ми вже скільки винесли її, цієї стіни. А це ще нам скільки треба винести. Коротше, впало нормально. Добре, що нікого не привалило. Так, що ось. Так, ось ще кирпич є. Треба буде його забрати теж, бо кирпич хороший. Це колись вона трохи відсунулася. Ой, хата. Да, дід Володька підкладав кирпичом отаку, і вона ще нормально стояла. Але ж, як ніхто не живе, года беруть своє. Як вона зразу після війни строїлася, хата. Та воно і повалилося. Оце, отако, нова хата покинула, полинула, і хата розвалилася. Кідрані бабці. Була тут ще солома трохи, ми ховали. Всю цю глину заберемо туди-сюди, то може ще й поховаємо трохи соломи. Але не знаю, подивимося, як воно ще покаже за літо, за осінь. Коротше, будемо дивитися. Але треба оце винести. Туди яма закидається. І хорошо, воно ще хотіло показати, де тріщина була з надвору. О, як воно ось з середини. Ось. Ну, да, що тяжка техніка пішла, і воно почало його руйнувати, бо поки тяжка техніка не ходила сюди цією дорогою, то ще вона трошки стояла. Так, це я ще скажу, що це що кирпич обкладений, а щоб не обкладений кирпич, вона вже б давним-давно розсунулася. Так що ось такий підмурок тут ще ось заливався. То вона ще що стояла трохи, трималася, а так вона вже б давним-давно, ой, поцесамилася б, завалилася б. Ну, нехай ще стоїть покамісь. Так що, нова хата, вертайтеся, бо все валиться без вас. Так що, такі діла на старій хаті. Коморка тут ще нічого, стоїть, поки, наче не цей, цей той в угол пішов, так, прилічненько, звісно, ну нічого, зробимо, вигорнемо, поки мені ще постоїть, а там будемо бачити, да, котик? Глуший. Да. Глуший, каже, це твоє телебачення. Да? Дрітьємо. Це в погрібі, де яму закидаємо. Розрівняти треба, щоб його нормально було тоді закидати. Все, втікай. Все, втікай. Тікай, каже. Ой.
таку. Погріб закидаємо. От і гавчик прийшов. Кіна не буде. Кіна не буде, електричество кончилося. Дощ усе йде. Я вибачаюсь. Кашляємо ще трохи. Гавчик. Махай привіт, дяді Саші. Кумові привіт. Чичику привіт. Всім махай. Ото-то. Воно хвостиком помахав, зі всіма поздоровкався. Е? І все. А вон там наша хата. Тому... Сніг пускається. Да, сніг пускається. Я кажу, що там сніг пускається. Що там? Наші шалаші хліві. О, хоч і наступиться, то бля дітки. Красота. О, який ти замазура. Юра, замазура. А ще трохи тому попорпаємось. І буде нормально. Ну да, все ще. Минут 5-10. Вже сніг пускається. Пора вже спати. Трошки винесли. Зараз він тут. Так, да, совершенно верно. Оці штирі усе, що є желізні, щоб трохи цього трималося, але воно вже, як після війни оцього, де строїлося, то, звісно, це ми строїли вже, ой Боже, хто знає, в 2000 якомусь там році. Ні, яке б 2000? Не в 2000, а може в 2000-х? Я вже не пам'ятаю. Маленька ще була. Поніс глибу. Зараз побачимо, побачимо, побачимо. Ану. Ну, в яму туди кине. І все. І поработали хорошо. Не покотилась? Та дручком там дручок є, візьми, попхни. Так що пройшла моє дитинство. Це ми в цій хаті жили за 7 років. Як мені 7 років було, мені зараз 33. Це ми 7 років сюди приїхали і жила я туди до 18 років. Це колись туди вікно було, ще ого-го, коли дуже давно. Так що, тако, прабабушка строїла цю хату після війни зразу. То воно, звісно, вже тут мусило. Воно навіть не на глині, а воно навіть на землі якійсь, на болоті строєне. Це навіть не глина, а болото якесь. Земля, болото таке, ліпили, з чого було, як то кажуть. А ми ще жалуємося, що ми нехорошо живемо. Ми ще замечательно живемо. Так що ось такі діла з старою хатою. Будемо, коротше, ми рулити вже. Вона навіть якісь ціго є, з пляшок горловини, хто його знає, що воно тут, чи це від мишей тоді никали, оці цього стікла пхали, чи то що. Ой, оце як вона валитися почала, як ми ще жили, як я ще маленька була, ну як маленька, плюс-мінус 9-10 років, то ось під цього кирпичами. Підзакладав тут того, і того, то цього, що тут було закладено, то ми в раді поскладали. Оце так і стояло. Так що, це сіни, а це коморка така маленька. Ну, коморка не повні, туди і не закладав кирпичом, так підлампічували, вона ж і нормально, що живуча. Андрійч, йдемо? Йдемо, йдемо. Оце кирпич, де ми позбирали. Де був відпертий. Вже виходь. Позіхай, гавчик, наробився. Правда, будь здоров. Потягуйся, потягуйся. Потягуйся, потягуйся. Красота яка. Да, гавчик? Так що ось такі справи. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Махай, пока-пока.
Hasta la vista, baby, каже. Всім пока-пока. Коментуйте, ставте лайчики. Дякую, що ви з нами. І пока-пока. Гавчик, пока-пока. Чухається, треба його побризкати і бліг. Бо трохи вже це. А сніжок нормальний такий пустився. Так що всім дякую, хто з нами. Всім здоров'я бажаємо, саме головне, тому що зараз здоров'я саме найголовніше. Будьте здорові, щасливі і багаті. Всім пока-пока. Пока-пока. Я б хати. А це ми взяли, а нашу розкажу і покажу потім. Що, що, додому йдемо, що? Це її жагне. Це вже її треба переносити. Вона була рівненька. Та Шура, цей сінник, це вже її так вигнуло. А що, ти не сильний мужчина? Сильний. Як класно їхати. Їхати не йти. Ладно, пожалій. Добрісінько, чоловік. А? Не чуй. За проїзд потім оплатиш, да? Розшитаєшся, да? Та ладно. Треш, що кричати. Там лопати буде нормально. Кричать півні.